Вітаю! Відкрити продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Сплатити по рахункам і не створювати нових заборгованостей. Таке завдання поставили урядовці перед власниками та керівниками вугільних підприємств України. На засіданні Кабміну прем'єр Денис Шмигаль повідомив про нові правила розрахунків із шахтарями. Очільник уряду наголосив, вчасно та в повному обсязі виплачена заробітна плата – один із ключових параметрів для стабільної роботи вугільної галузі та енергетичного сектору України загалом. Шахти, які мають заборгованості перед працівниками, мають в обов'язковому порядку спрямувати на виплату зарплат 80% коштів від реалізації продукції. Це сприятиме тому, щоб шахтарські підприємства розраховувалися за старими зарплатними боргами та не створювали нових. Підтримати і дати поштовх для розвитку. У Дніпрі підприємствам легкої промисловості допомагатимуть знайти нові ринки збуту. Це обговорили за круглим столом в облдержадміністрації. Підприємці розповіли про проблеми, що виникають у їхній роботі, поділилися досвідом їх вирішення та окреслили перспективні шляхи розбудови галузі. Посадовці кажуть, Дніпропетровщина відома як регіон, що має потужні машинобудівну, металургійну, гірничу видобувну та космічну галузі. Проте є потенціал і в виробництві одягу, взуття і текстилю. Важливо започаткувати конкретний професійний діалог для того, щоб Дніпропетровщина, маючи неабиякий потенціал саме в виробництві одягу, взуття, текстилю, засобів індивідуального захисту, могла забезпечити тими робочими місцями і бути конкурентними в першу чергу на внутрішньому ринку і стати більш експортоспроможною. Ми як обласна влада хотіли в першу чергу почути проблеми, почути ті питання, які виникають у підприємств саме легкої промисловості до органів виконавчої влади, до обласної влади, для того, щоб ми її розвивали і щоб підприємства нашої легкої промисловості були відомі не тільки на території України, а далеко за її кордонами. Плюс два. В Україні запрацювали нові медичні пакети для пацієнтів. Тепер пацієнти із хронічними захворюваннями нирок та розладами психіки зможуть безкоштовно отримати гарантовану меддопомогу. Наразі в новій програмі медичних гарантій 36 пакетів послуг. Як їх отримати – у наступному сюжеті. Хронічна хвороба нирок. Такий діагноз поставили 5-річній Полінці ще у 5 місяців. Відтоді, аби вижити, дівчинка потребує постійного перитонеального діалізу. У такий спосіб з організму виводять продукти обміну, з якими не справляються нирки. Апарат автоматично наповняє брюшну полость. На протязі 2 годин діалізний раствор знаходиться в брюшній полості і витягує на себе токсини, які не можуть витягти почки. Через 2 години він вже з цими токсинами, да, сливається апаратом в спеціальний дренажний мішок. Із діагнозом ниркова недостатність потрапила до обласної дитячої лікарні інша пацієнтка – 3-річна Наталка. Не кожен чоловік може прийти в лікарню і розраховувати на те, що його дитина способна безплатно, тому що багато вже звикли до того, що потрібно пачки грошей готувати для того, щоб спасти дитину життя. За даними НСЗУ, в Україні протягом 2019 року кількість пацієнтів, які потребують перитонального діалізу, зросла майже на 7%. Наразі на Дніпропетровщині майже 80 пацієнтів перебувають на замісній нирковій терапії. Ще одна послуга, яку можна отримати за новим пакетом – психіатрична допомога мобільними мультидисциплінарними командами. Вона розрахована на пацієнтів, які завершили лікування в стаціонарі. Мобільна бригада виїжджатиме до пацієнта і надаватиме йому допомогу за місцем перебування. Загалом програма медичних гарантій налічує понад 30 пакетів медпослуг. Це 36 пакетів і програмою медичних гарантій передбачено, охоплено всі рівні надання медичної послуги. Це і первинна медична допомога, і екстрена, і спеціалізована вторинна, і високоспеціалізована третинна, а також паліативна, це медична реабілітація і надання медичної допомоги як і дітям до 16 років, так і супровід вагітності і пологів. Аби отримати безкоштовні медпослуги, пацієнтові необхідно мати електронне направлення. Його можна отримати у сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста. Не завжди обов'язково електронне направлення. Якщо людина знаходиться у невідкладному стані, потребує невідкладної допомоги, електронне направлення не потрібно. Людина тоді звертається
або самостійно до медичного закладу і отримує без направлення всю необхідну невідкладну медичну допомогу, або госпіталізується бригадою екстреної медичної допомоги. Дізнатися, у яких лікарнях можна отримати безкоштовну меддопомогу за програмою медичних гарантій, можна на сайті Національної служби здоров'я України. Марія Требушенко, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Україна на порозі нового сплеску захворюваності на коронавірус. Так вважають у Національній академії наук. Науковці кажуть, вже найближчим часом ситуація може стрімко погіршитись на тлі зростання основних епідеміологічних показників. Зокрема, як це сьогодні спостерігається у деяких країнах світу з поширенням у них штаму Дельта. Протягом останнього тижня зросли одночасно три ключові епідемічні показники. Кількість позитивних ПЛР-тестів, кількість госпіталізацій нових зареєстрованих випадків. При цьому число позитивних ПЛР-тестів за 7 днів збільшилося майже на 17%, підкреслили вчені. У той же час ще дві країни відкрилися для українців. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. При перетині кордону з Нідерландами мандрівники мають надати сертифікат вакцинації, негативний ПЛР-тест або довідку про одужання від корони. Для подорожі до Словаччини потрібен міжнародний сертифікат вакцинації. В іншому випадку на туристів чекає двотижнева самоізоляція. Її можна припинити після негативного результату ПЛР-тесту на п'ятий день карантину. Крім того, для в'їзду на територію Словаччини громадяни зобов'язані заповнити анкету на сайті Міністерства транспорту та будівництва Словацької Республіки, підтвердити реєстрацію на кордоні, а також бути готовими підтвердити її під час перебування на території країни. Документ на часі, але він недоопрацьований. Так говорять зоохисники та волонтери про законопроєкт номер 2351, який ухвалила Верховна Рада України. Він запроваджує в Україні європейські стандарти щодо утримання та надання допомоги безпритульним тваринам та пораненим птахам. Документ, зокрема, передбачає покарання за вбивство тварин для регулювання їхньої чисельності та жорстоке поводження з ними. А ще він забороняє використовувати тварин у рекламі розваг і закладів харчування, утримувати хижих чи рідкісних птахів у неспеціалізованих закладах чи вдома. Однак волонтери кажуть, у цій частині треба доопрацювати закон, оскільки вітчизняна Фемміда й досі не врегулювала питання лікування та утримання хижих птиць та звірів. Впервые введено такое понятие, как, в принципе, реабилитационный центр, что это такое. И самое важное – это то, что запрещено регулирование численности беспризорных животных любым другим способом, кроме как биостерилизации. Также запрещено домашних животных убивать, душить, топить и травить. В том числе это же касается и беспризорных животных, то есть раньше понятие об отравлениях и использовании отравляющих веществ не было включено в перечень жестокого отношения к животным. Очень хотим прийти в Европу, но получается, что в Европе вот эти вот службы спасения диких животных и реабилитационные центры, они уже есть. И там, где запрещено содержание диких животных в домашних условиях, там есть службы и есть, соответственно, существующее заведение, куда эти животных могут принять. А у нас этого еще нет. То есть, получается, у нас запрет поставили впереди возможности куда-то этих животных определить. Про переможця української збірної, чемпіон світу із фехтування дніпрянин Богдан Нікішин та олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич на відкритті Олімпіади в Токіо нестимуть стяг України. Урочиста церемонія 32-х Олімпійських ігор відбудеться 23 липня. Відзначимо, вперше в історії проведення ігор країни-учасниці матимуть двох прапороносців – жінку та чоловіка. Це пов'язано з активною позицією Міжнародного олімпійського комітету щодо відстоювання принципів гендерної рівності. Для меня очень большая честь нести флаг нашей страны на открытии 32-х Олимпийских игр в Токио. Хочу поблагодарить всю нашу делегацию за такую возможность и за высокое доверие. На цьому у мене все. Бажаю міцного здоров'я та наснаги. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим та до зустрічі у випуску новин.